Ми знаходимося в одному із трьох симуляційних класів, які є на стоматфакультеті, де студенти можуть відпрацьовувати практичні навички відносно прийому пацієнтів. Спочатку навчання проходить на симуляторах, а тільки після повного володіння практичними навичками на симуляторах студенти мають змогу вже в клініці деякі маніпуляції виконувати. Тут можна робити абсолютно всі маніпуляції для дитячої стоматології, ортопедії, терапевтичної стоматології, є, наприклад, навіть для парадонтології. Цього рівня симулятори в других університетах є. Але в нас є єдиний поки що на сьогоднішній день в Україні – це симулятори 7-го рівня. Це електронні симулятори, які відображають повністю роботу, як от ми маємо наконечник турбінний тут, він такий самий там. Передається вібрація, все-все-все. Але рівень виконаної роботи оцінює сам симулятор.